Міський голова Олександр Мамай напередодні сесії зібрав прес-конференцію. На ній очільник повідомив про свою позицію щодо відкликання 6 депутатів міськради. За його словами, виборча комісія діє за вказівками своїх політичних босів. При цьому допускає чимало порушень в процедурі усунення обранців. Я підготував певні листи і заяви про злочин, які я зараз відправлю в Центральну виборчу комісію, я відправлю в прокуратуру і відправлю в управління внутрішніх справ Полтавської області. Користуючись нагодою, я хочу закликати членів комісії не приймати участь у цьому шабаші, тому що повістки отримують члени комісії, а не їхні партійні боси, які дають їм певні вказівки. Окрім цього, Олександр Мамай розповів про результати засідання Погоджувальної ради голів фракцій, яке відбулося перед прес-конференцією. Зокрема, очільник повідомив, 3 політичні фракції, а це СДП, «Самопоміч» та БПП «Солідарність» офіційно заявили, на сесію вони не прийдуть. В міській раді ми зустріли голову БПП «Солідарність» Андрія Матковського, який пояснив, чому його фракція не з'явиться на сесії. Мінімум 3 голови фракції звернулися до нього з пропозицією не проводити сесію цю п'ятницю, а довивчити документи, тому що дуже багато депутатів побачили питання, які вони не вчали, не проводились комісії, депутатів відпустці були. Не дивлячись на це, Олександр Мамай вже знає, як діятиме, якщо депутати не з'являться в залі засідань 20 липня. Хочу всіх запевнити і сказати, якщо у п'ятницю не буде кворума, значить сесія не відбулася. Міський голова має право, якщо не відбудуться 3 сесії, чергові, міський голова має право розпустити раду. Тож, чи відбудеться засідання 16-ї сесії міської ради, стане зрозуміло вже в п'ятницю, 20 липня.